Доброго дня, мене звати Олександр, я вас вітаю на каналі інтернет-магазину Felix.ua і сьогодні у нас на невеликому короткому огляді новинка від суббренду Xiaomi Mi Jia, кухонний набір цікавих та корисних девайсів. До нього входять цифрові кухонні ваги, розумний електричний таймер та електроштопор. Куди ж зараз без нього? І розпочнемо ми наш відеоогляд з, на мою думку, найнезамінного на кухню та в цілому в будинку гаджету – це електроштопор. З ним процес відкорковування пляшок стає не тільки зручнішим, а й цікавішим. І давайте перейдемо до огляду його корпусу. Знизу ми бачимо, що у нас присутнє кругле лезо для зрізання фольги з шийки пляшки. Сам корпус виконано з чорного матового пластику, який дуже приємний на дотик і не сковзить в руці. Ну і до практичного використання. На корпусі присутні лише дві кнопки. Перша відповідає за витягнення пробки з пляшки, ну а друга вже повертає пробку з самого електроштопора. На задній частині у нас присутня також ще одна кнопка. Якщо її натиснути, у нас відкривається відсік, в якому приховані батарейки. Працює цей девайс від 4 2А батарейок, які, до речі, йдуть в комплекті, як і для всіх девайсів, які присутні в цьому наборі. Тепер переходимо до кухонних вагів. Довго тут розповідати не будемо, тому що це кухонні ваги. І поглянемо на зовнішній вигляд. Одразу бачимо, що поверхня виконана з загартованого скла, під яким знаходиться логотип виробника Mi Jia, дисплей та дві сенсорні кнопки. Одразу хочеться відмітити, що виробник досить серйозно підійшов до процесу виготовлення, тому що куди б ми не поклали річ, яку потрібно зважити, результат буде однаковий. Заявлено також виробником, що погрішність складає до 1 граму. Ну і давайте перейдемо все ж таки до практичного використання. Дві кнопки у нас на китайській мові, але тут зовсім нічого складного немає. Перша відповідає за включення самих вагів, а якщо повторно натиснути, то це буде анулювання тари. Ліва кнопка від дисплею у нас змінює одиниці виміру. На вибір у нас присутні три варіанти. Перший – це грами, другий – це мілілітри, і третій – це мілілітри для молочної продукції. Навіщо це робити? Тому що молочна продукція важить більше, ніж вода. Для прикладу, 1 кг води важить 1 літр, а якщо брати молочну продукцію, то 1 кг молока буде 970 літрів. І наостанок ми переходимо до найрозумнішого девайсу, який є в цьому комплекті. Зараз я поясню, чому найрозумнішого, але спочатку оглянемо, що також до нього входить. Ми бачимо, що в комплекті йде магнітне кріплення, яке з іншого боку має наліпку. Це потрібно для того, щоб ви змогли його встановити на стіну. Якщо ж у вас на кухні є металеві поверхні, то ви можете безпосередньо до них цей таймер на магніті встановити. Позаду корпусу бачимо, що у нас є дві кнопки. Перша – це кнопка гучності. У нас на вибір доступні три рівні. Перший – це безшумний, потім мінімальний та максимальний рівень гучності. І ось кнопка Bluetooth. Це про те, що я казав, найрозумніший девайс. Ви можете завдяки інтерфейсу Bluetooth інтегрувати даний пристрій в систему вашого розумного будинку в мобільному додатку Mi Home. І який ми можемо навести приклад цього використання. Якщо у вас є розумна витяжка, ви можете прописати сценарій, при якому вона вимкнеться, коли закінчиться таймер. Тепер переходимо до передньої частини нашого корпусу. Бачимо, що у нас присутня тільки одна кнопка. До цього перейдемо трошечки пізніше, але якщо натиснути на сам екран, то у вас спрацює одразу секундомір. Якщо ж потрібно встановити таймер, ви прокручуєте регулятор, який знаходиться навколо екрану, і тим самим виставляєте потрібний вам час. Щоб його запустити, потрібно також натиснути на екран. Є ще одна прикольна функція, ви можете встановити одночасно одразу два таймери. Щоб це зробити, потрібно затиснути кнопку на корпусі, тримати декілька секунд, і потім на екрані ми побачимо, що у нас з'являється
Другий час, який ми також встановлюємо через цей регулятор навколо екрану. І щоб його запустити, також потрібно натиснути на екран. І перемикання між таймерами йде просто одноразовим натисканням на кнопку на корпусі. Тож давайте підведемо підсумки нашого відеоогляду, які ми можемо відмітити позитивні сторони цього набору. Перше – це його дизайн, який впишеться абсолютно в будь-який інтер'єр. Друге – це якість виготовлених матеріалів. По-третє, це багатофункціональність та практичність цього набору. Четверте, хоч і невеличке, але досить приємне, це те, що усі батарейки йдуть в комплекті, а їх на хвилинку цілих 8 штук. Ну і для кого можемо радити цей набір на покупку? Як і для особистого використання, так і на подарунок. Тому що отримати такий крутий набір насправді було б дуже цікаво та приємно. В принципі, на цьому в мене все. Якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково залишайте їх в коментарях. Посилання на даний набір ми прикріплюємо в описі під цим відео. Дякую за увагу!